Закінчено ремонт монітора комунікатора AG-Leader. Відомо, що такого роду прилади спілкуються з іншими елементами одної системи у форматі CAN-протоколу, але для зв'язку із зовнішніми приладами використовують звичайний USB-протокол. Ось з торця на корпусі ми бачимо гніздо, яке застосовують для підключення зовнішніх приладів. І скарга була на те, що USB-роз'єм не зв'язує, немає зв'язку між зовнішнім приладом, який підключається до USB-роз'єму, і самим монітором. І підозра була саме на цей роз'єм, на сам роз'єм, на розетку. Ось ми її тут випаяли. Розібрали цей роз'єм. Він розбирається. Спочатку знімається оця задня кришка, потім він розсипається, і там всередині нема чому ламатись, там все просто. На жаль, не в механіці справа, а справа в електроніці цієї плати. Ось тут ми бачимо 4 роз'єми, 4 контакти USB. 2 з них заживлення відповідають, плюс 5 вольт і земля, а середній D-, D+, це якраз шини даних, шинообміну зовнішнього приладу з монітором. Відповідно, на шляху від роз'єма до процесора стоїть перетворювач, який перетворює сигнали із протоколу USB в звичні для процесора сигнали формату UART, і шина даних D-, D+, приходить на процесор уже у вигляді звичних сигналів TX, RX. Але до того перетворювача ще є ряд мікросхем, які довелося замінити, тому що D- сигнал виявився неробочим, відсутній був, замикав на землю і не було зв'язку. Саме тому, не із-за відсутності контакту в роз'ємі, а із-за проблем в мікросхемах. Ось, тобто спочатку від USB ми маємо на шляху USB-сигналів ми маємо супресор, задача якого придушувати статичну електрику, яка виникає при дотиканні відповідних контактів USB-штекера, коли він засовується в USB-розетку. І із-за різниці потенціалів виникає статична електрика, розряд, яка спалює мікросхеми. Так, задача цієї мікросхеми вхідної якраз в тому, щоб зглажувати ці скачки, не пропускати сигнали високої напруги далі в систему. Якщо уявити собі, що USB-роз'єм – це ворота, то ця мікросхема супресор – це як тамбур, такий тісний тамбур, який пропускає всередину тільки сигнали D+, D-, амплітудою 3 вольти, а все, що вище, повинен придушувати, пригнічувати. Далі йде дросель, фільтр. Далі йде така мікросхема. Як влаштована цей супресор. Він двохканальний, канал 1, channel 1, channel 2. Він якраз двохканальний, тому що D+, D-, дві шини даних USB на вхід і на вихід.
для заходу у монітор і для виходу з монітору. Ось так він виглядає. Далі після фільтра Дуросселя стоїть мікросхема, так званий комутатор заряду USB. Той мікросхема, що відповідає за те, щоб 5 вольт подавати, коли потрібно, назовні. Але в нього є така, в цієї мікросхеми, в комутатора є побічна функція, от коли він працює в режимі зарядки, коли йому система говорить перейти в режим зарядки, то він замикає накоротко ці сигнали D+, D-. Тобто, щоб взагалі шини даних не працювали. От, і його теж замінили. Цю мікросхему. Ось вона так виглядає, вона вже складніша. З правої сторони заходять сигнали D1, D2, а з лівої сторони там D-out, DM-out, DP-out, це виходять сигнали. Отак виглядає на платі. На платі виглядає місце, випаяна мікросхема, ось за тим алюмінієвим фартухом тепловим. Таке віконечко, це випаяна схема. Там була. От. І цю схему теж замінили. Ось так виглядають в натурі оці мікросхеми, які були замінені. Оце супресор, оце комутатор USB. Ось вони десь 2-3 мм. Дуже малі. І взагалі тут дуже багато таких супердрібних елементів. Так, після заміни так виглядає, не виглядає, а дійсно так і є, що коротке замикання, це навіть і не коротке замикання, це занижений опір на шині даних D-. Це все було усунено, цей занижений опір або часткове коротке замикання. І зараз справа за тим, щоб впаяти назад цей роз'єм, USB-роз'єм, зібрати це все в корпус і перевірити в реальних умовах роботи. Все.